Тарифи за водопостачання та водовідведення підняли майже вдвічі. Про модернізацію ММКП «Мукачівводоканал» говорять роками. Проте на рахунок результатів варто спитати безпосередньо споживачів послуг. Нічого не роблять. Труби грязні, труби ламані, нічого, все старе, як було, так і є. А платити 20 гривень? Ні, нічого. Ні, як платили раніше сумасшедшу суму, так і платимо. Нікакого улучшення, нічого нет. Як було, так і є. Ходимо, платимо і все. Цілодобово йде вода, якщо нічого ніде не ремонтують. А якщо десь щось ремонтують, то ненадовго відключають. Звісно, що роблять. Якби ми ж не сидимо без води. Вода-то у нас є. Тільки по чому вона, ця вода? Оце. Оце біда. Я і до цього не бачив, і тепер не бачу. Все як було. Ну нічого не помінялось, може і не робилося. Все як є. Все по-старому. Аби з'ясувати фактичний стан комунального підприємства, нещодавно комісія з представників депутатського корпусу обстежили основні об'єкти водоканалу. Побачили, що все обладнання і устаткування перебуває не те, що в знедуваному стані, але воно вкрай застаріле. Тобто обладнання ще 70-80-х років, коли будувався взагалі водопровід міста, це ще, тобто, радянські насоси, радянські всі мережі і обладнання. Господарство по водопостачанню, водовідведенню є, якщо не катастрофічний, то досить важкий. Одна з найбільш витратних статей водоканалу, звичайно, що це енерговитрати. Старі насоси, їх треба міняти, так як це комунальне підприємство і воно збиткове, планово збиткове. Вони не можуть піднімати зарплати, не можуть піднімати зарплати, не можуть стримати людей. Ну, повірте, навіть за 5, за 8, навіть за 10 тисяч гривень працювати в цих умовах, ви ж уявляєте, вони мають справу з каналізацією, з цим. І втримати цих людей знайти дуже важко. Те, що залишилося нам ще від Радянського Союзу система водогону, яка вся, перепрошую, в дірках у цьому, це теж проблема. Справді, одна з найбільших статей витрат водоканалу – енергозатрати. Виникає питання, чому не замінити старі насоси на нові та не заощаджувати на цьому немалі кошти. Один насос споживає 160 в годину 160 кВт. Тобто вони працюють фактично цілодобово, і тобто 3-4 насоси працюють в день. Тобто якщо підрахувати, то 3 насоси в день споживають біля 10 тисяч кВт-годин. Насос один такий надпотужний коштує біля 300 тисяч, і якщо його встановити, то можна буде отримати біля 50% економії електроенергії всієї. Тобто якщо бачимо, підрахувати. 160 кВт-годину споживає один насос. 3 насоси за добу споживають біля 10 тисяч кВт. Якщо це помножити на вартість 1 кВт, то прості розрахунки приведуть, що фактично за один місяць можна зекономити до 500 000 гривень лише на електроенергії. Ну, я не розумію, ми з 15-го року гроші передбачаємо, чому це не замінюється. Міський голова завжди говорить, що ведуться якісь проєктні роботи, якісь експертизи, але ну, насправді насос закріплений на 4 болтах. Просто закупити новий насос і замінити його, ну це роботи на півдня, напевно. Не потрібно ніякі не проєктні роботи, нічого. Чому це не робиться? Ну, це потрібно запитати міської влади, тому що депутати завжди підтримуються, завжди подають пропозиції стосовно заміни цих обладнань. Гроші є. Чому воно не робиться? Ну, це, кажу, це треба запитувати у міського голови. І це при тому, що з міського бюджету щороку на потреби водоканалу виділяють величезні суми у рамках програми підтримки та реформування водопровідних та каналізаційних мереж міста, обсяг фінансування якої на 2016-2020 роки сягає 220 мільйонів гривень. Передбачили програму на кілька років, яка передбачає около 200 мільйонів гривень на те, щоб врятувати цю ситуацію. Але ні по часу, ні по можливостям за нашу каденцію ми це не зробимо, навіть якщо б у нас ці 200 мільйонів були. На 2018 рік програмою передбачено біля 72 мільйонів гривень на підтримку і реформування міськводоканалу. На саме реформування водоканалу, тобто на заміну мереж, обладнання та інших обладнань, передбачено 32 мільйони гривень. Я подавав у серпні місяці депутатський запит, і з цих 32 мільйонів гривень
мука чи водоканалом використано лише 98 тисяч. Тобто бачимо, депутати гроші, депутати розуміють, що це потрібно. Програма прийнята, там в програмі зазначено, заміна насосів таких, заміна мереж таких. Депутати це підтримують, гроші передбачають, гроші готові виділяти, скільки потрібно, і більше навіть дофінансувати. Але чомусь це не робиться. Ну, тобто це взагалі, я логіки не бачу і не можу ніяк пояснити, чому це не виконується ці роботи. Із них 31 мільйон було на погашення заборгованості електроенергії, по зарплаті, допомога по зарплаті і на податки. Крім того, обіцяних інвестицій у модернізацію водоканалу наразі теж немає. Сьогоднішній керівник десь на початку весни довірив всіх наших мешканців через телестудію, що є інвестори, які готові вкладувати, готові розвивати і вдосконалювати цю систему водопостачання. На жаль, ніяких інвесторів я не бачу, ніяких вливань я не бачу. Крім того, я бачу одно. На останній сесії було затверджено ще 11 мільйонів для того, щоб проводити якусь реконструкцію чи модернізацію, чи щось на щось інше, якісь на інші цілі. На жаль, ні одного звіту, ні одної ремарки десь у якихось медіа, ми не бачимо ніяких звітів. Очільник водоканалу підтвердив, і програма розроблена, і кошти передбачені, і бізнес-план написаний. Значить, фінансування є. На наші потреби нам дають кошти, але я хотів сказати, я вам казав, що предоставлю колись, що буде програма. На даний момент ми бачимо, що ті проєкти, які в нас є, існуючі, які були в 15, 16, 17 років, не всі вони актуальні на даний момент. Тому що обладнання там забито не те, що треба, не по тим параметрам. Ми зробили колосальну роботу, визначили і маємо вже зони по Мукачеву, і знаємо кожна зона скільки хоче. Ігор Федорняк каже, чимало проєктів наразі вже реалізуються у місті. Деколи мають і зворотню реакцію. Наприклад, подали воду під таким тиском, що не витримали внутрішні мережі. І знову ремонт з непередбаченими витратами. Було на цей місяць, я можу сказати, що півмільйона ми використали грошей водоканалу у вересні місяці на закупку обладнання. Із них 261 тисяча – це закупка на другу КНС насосного обладнання, яке буде перекачувати порядка 80 тисяч в нас закуплені робочі колеса, вали для насосного обладнання. Значить, по екологічній програмі нам виділено 82 тисячі. Так само для закупки насоса на 8 КНС. Ми попросили на попередній сесії, нам було довиділено ще 113 тисяч на закупку ще одного насоса на 10 КНС. Тобто фінансування йде. Ті гроші, які ми отримуємо від продажі води, так само частину тих грошей ми вкладаємо в модернізацію. Але основний показник – це заміна засувок. Їх по факту не видно, тому що вони знаходяться в колосі. Але заміна йде повним ходом. Підняли проблему і оплати за послуги водоканалу. З одного боку, тарифи за воду підняли, а з іншого – люди та підприємці намагаються у різний спосіб уникати адекватних відносин з комунальним підприємством. Збільшуючи тарифи, від цього покращення роботи водоканалу не буде. На жаль, наша мерія пішла таким шляхом. Ми поміняємо, якщо щось не задовільняє людей, поміняємо керівника. Якщо керівник завважав за потрібне підняти тарифи, давай дамо йому підняти тарифи. Я і до сьогоднішнього дня не можу зрозуміти, для чого було піднімати тарифи, коли ми нічого, в принципі, нового не маємо. Ми не маємо неякісної води, ми не маємо цілодобове постачання води, ми не маємо сферу обслуговування каналізаційних стоків, ми нічого не маємо. Ми просто проїдаємо ці кошти. Незважаючи на те, що люди не задоволені послугами та тарифами водоканалу, на зауваження щодо роботи від депутатів міської ради, Ігор Федорняк запевнив, що на вірному шляху і до 2020 року мукачівці точно побачать результати модернізації ММКП «Мукачівводоканал».